Вітаю, ви на каналі ТВІ. Наш гість сьогодні президент України Віктор Ющенко в нашій студії. Пане президенте, моє вітання вам. Добре. Для мене велика честь вас бачити в нашій студії. І як багато питань накопичилося до вас за ці останні кілька місяців. Всі згадують про те, що непрості стосунки за вашого президентства були з Росією. Але ніколи Росія за часів вашого президентства не чинила так, як вона зробила тепер. Що спонукало, як ви думаєте, вчинити зі своїм стратегічним партнером, найближчим сусідом, те, що зробила Росія? Мені здається, якщо ми говоримо правду, навіть в історичному контексті, ми завжди з Росією воювали. Починаючи з часів Виговського, Хмельницького. Це були різні війни. Більша їх частина була гуманітарна, можливо, а потім культурницька, потім інформаційна, але це теж війни. І те, що сьогодні ми маємо, я думаю, що ми маємо самий драматичний прояв, трагічний прояв у відносинах між двома народами. Я думаю, що в основах російської політики, якщо взяти за останні 300 років, завжди на першому місці стояло українське питання. Ми ніколи, починаючи від Петра І, не бачили зовнішню політику Росії, де б українське питання займало другу чи третю позицію. Без українського питання Росію не чекає успіх, ті домінанти, які вона ставить перед собою. І я думаю, що сьогоднішня російська війна і окупація українських територій, вона пов'язана з тим, що Росія доживає свій історичний кінець. Але ви знаєте цю приказку про те, що мертвий тягне живого. Наскільки ризик для України? Тому що сьогодні ми бачимо, що відбувається з Росією. Та, це може бути абсолютним крахом Російської Федерації. Але вона тягне нас за собою, на дно. Не потягне. Я переконаний, що в найближчі 5-7 років, до 2020 року у тій географії, які сьогодні існує Росія, її не буде. Якою вона буде і що за мотивація буде для змін? Чи болотна, чи типу конфлікт Кавказу як музею народів, чи типу Афгану? Це друга дискусія. Але те, що головне російське питання, яке вивісено на вхідних дверях до так званої Російської Федерації, залишається найбільш дискусійним і яке кінець кінцем приводить Росію до краху. А на мій погляд, головне політичне протиріччя Росії – це те, що на дверях цієї держави написано, що це Російська Федерація. Розкриваєте, заходите в перший кабінет, а там оказується самодержаві. Це самий найглибший національний конфлікт, який коли-небудь був в історії Росії. І Україна сьогодні потрібна з двох причин. Руський мір, як основа політичного курсу Росії, чи російська цивілізація, як вона ще об'явлена, чи м'якше звучить слов'янський мір, це ідея, як собі повернути імперський титул. Це манія хворої людини, яка, на жаль, на дві третини підтримується суспільством. І без України ця манія не виконується. Було б добре, якби Україну приєднати до так званого Таєжного Союзу, зони вільної торгівлі, Єврозесу, Ташкентської оборонної угоди. Але важко знайти президента, який би повів так Україну. Тому працює план Б. План Б заключається в тому, що можна зробити один чи декілька анклавів, типу Південної Осетії, Абхазії, Нагірного Карабаху, ЛНР, ДНР, Придністров'я. Тому що, принаймні, якщо не можна відкусити Україну, то найбільше побажання Путіна, яке існує, треба її дестабілізувати. Показати неуспішну Україну, бо Україна – це антимодель для путінської версії Росії. Це друга болотна площа.
Ну, боїться, боїться Майдану, боїться болотний Путін, тому так чинить. Але тут ми опинилися перед ще внутрішніми викликами. Немає порозуміння у нашої політичної еліти. Коли президент Порошенко каже, що ми будемо дипломатичним шляхом вирішувати цей конфлікт, ми будемо оголошувати перемир'я, а секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов каже, що ми дипломатичними можливостями не вирішимо цей конфлікт, і нам треба сильна армія, ми потонемо в крові тут, в своїй Україні. Яке має вирішення бути? Чи швидко зможе нова українська влада вирішити цю проблему? Ми зараз можемо говорити про те, що на порядку денному проблема номер один в Україні – це політична криза. В політичній кризі два підтексти є. Політична криза в широкому стратегічному розумінні заключається в тому, що, знаєте, ми нація, яка має ще багато відмінностей. Ми нація, яка має слабку єдність. Ми слабко інтегрована нація. І тому Путін собі дозволяє говорити, що Україна – це випадкова держава, що в Україні все різне. У їх різні мови, у їх різні церкви, у їх різна пам'ять, у їх різні герої, у їх різна культура, у їх різні устремління. Вибачте, на жаль, він правий. І тому, коли ми говоримо... Так, хіба не в цьому наша велич, пане президент? Ні, в цьому не велич. Велич поляка, що він єдин. Так. Велич німця, що він внутрішньо інтегрований. Велич іспанця, італійця, поляка, так, що він є громадянином своєї нації, і суть його громадянської позиції в тому, що він носить з собою власну мову, власну церкву, власну культуру, звичаї, традицію і так далі, і так далі. Що таке нація? Нація – це спільнота. Що таке народ? Це арифметичний набір 46 мільйонів людей. І деякі історики кажуть, ви знаєте, в нас на схід від Дніпра – це український народ, на захід від Дніпра – це українська нація. Велика доля правди в цьому є. Зараз, щоб ми не відхилялися від нашого запитання, хотів би підвести до того, що, звісно, стратегічний виклик і для будь-якої влади, і для будь-якого громадянина – це наше слабке самоусвідомлення, я маю на увазі національне. Угу. І тому це питання треба ставити на порядок денний політики, як параграф номер один. І з цим, як державною політикою, ви повинні йти не один рік, не 5 років, і не 10 років. У нас протилежностей немає, але в нас є відмінності. І тому ми для того, щоб зробити цільну націю, повинні зробити політикою номер один політику національного порозуміння, політику національного діалогу. Знаєте, коли Львів почав російською мовою говорити 7-8 місяців назад, для мене був шок. Ви знаєте, ми не в корінь проблеми дивимося, ми потураємо ці проблеми. Та не питання взаєморозуміння мовного було, очевидно, у тій ситуації. Ну, другими словами, зараз, щоб не забагато часу відводити цьому питанню, це дискусія чи окремий політичний аналіз, чому ми слабуємо на національну єдність, чому в значних вимірах певні регіони наші шкотельгають на національне самоусвідомлення і так далі. Це окремий пласт політики, який я вважаю найбільш головніший і який на сьогодні недосліджений і не проявлений. Але якщо ми говоримо про політичну кризу як тему тактичну, безумовно, найбільшою проблемою політичної кризи сьогодні на сьогодні є війна на сході України. І тут питання розпадається на декілька складових частин. Спочатку треба визначитися і владі, і нації у двох дефініціях. Те, що відбувається на сході, що це є? Перший варіант відповіді – це є АТО, з такою абревіатурою, другими словами, що це конфлікт між українцями. І тому ним повинна займатися Служба безпеки і координувати українську армію. Це один парадокс. Друга червона лінія, вірніше, дефініція – це наша червона лінія в цьому конфлікті. Де є та точка, після якої, Юлія, ми на порядок денний не ставимо ніщо інше, ніж ключове питання? Де червона лінія? Червона лінія
в тому числі і в переговорному, і дипломатичному процесі, це територіальна цілісність України. Ми ніколи не підемо на обговорення будь-якого питання, якщо в контексті переговорного процесу не стоїть питання червоної лінії, цілісності України. Чого не веде перемовини із Росією, наприклад, Азербайджан? Адже там 30% території окуповано російською найманою армією. Чого не веде переговори з Росією Молдова? Чого не веде переговори з Росією Грузія по Нагорному Карабаху і по Південній Осетії? Та тому, що в порядок денний не стоїть питання територіальної цілісності тої чи іншої країни. Це добре структуризує наш підхід сьогодні. Якщо це війна, а ми визначилися, що це війна, що Росія потребує визначення агресора, тоді Хрестоматія говорить про те, що перший крок є розрив дипломатичних відносин з Росією. Щоб позиціонувати весь світ, що це є окупант, що до окупанта будуть вжиті всі заходи, всіх обмежень, і політичних, і економічних, і фінансових. І колись ми дійдемо до Організації Об'єднаних Націй, колись ми дійдемо до Ради безпеки, де б агресорів повинні видворити із цього органу. Колись ми дійдемо до контрибуцій, до компенсації наших втрат, але це при одній умові, що ми перстом показуємо – це окупант, це агресор. І це починається з розриву дипломатичних відносин. Тільки це відбувається, очевидно, ми впроваджуємо військовий стан, бо це війна. Друге питання – яка територія? Друге питання – яка є глибина? Але тільки військовий стан дає формуляр, який дозволяє вищому державному керівництву мати специфічну політику в галузі національних фінансів, в галузі матеріальних активів, рухомих, нерухомих, у галузі засобів масової інформації, в галузі політичної діяльності. Другими словами, пам'ятаєте, як лозунг там уроки Другої світової війни? Все для фронту, все для перемоги. Влада централізується, повноваження унікальні. Знаєте, при Сталіну не було такого випадку, там, наприклад, у 42-му році, щоб на Уралмаші стояло 200 танків, але Мінфін не перерахував гроші, і танки не пішли на фронт. Коли я читаю, що відбувається із держзамовленням на заводі Малишева, і що ми нашим хлопцям не можемо дати важке обладнання по причинах, що там держзамовлення, чи там якийсь конкурс хтось не провів, ну це сюрреалізм. В умовах війни такої політики не може бути. Таким чином, військовий стан. Третя позиція. Безвізовий режим. Ви коли-небудь бачили, що країна, яка страждає від окупації, має безвізовий режим з країною-окупантом? Вас не ображає, що сьогодні ходить поїзд Донецьк-Сімферополь? Мене ображає. Мене ображає, що літає Аерофлот Москва-Сімферополь, Київ-Москва. Що з нами відбувається? Україна – це антимодель для путінської версії Росії. Що таке нація? Нація – це спільнота. А що таке народ? Це арифметичний набір 46 мільйонів людей. Найбільшою проблемою політичної кризи сьогодні на сьогодні є війна на сході України. При Сталіну не було такого випадку, там, наприклад, у 42-му році, щоб на Уралмаші стояло 200 танків, але Мінфін не перерахував гроші, і танки не пішли на фронт. Безвізовий режим. Ви коли-небудь бачили, щоб країна, яка страждає
від окупації має безвізовий режим з країною-окупантом. Вас не ображає, що сьогодні ходить поїзд Донецьк-Сімферополь? Мене ображає. Мене ображає, що літає Аерофлот Москва-Сімферополь, Київ-Москва. Що з нами відбувається? Знаєте, пане президенте, я скажу, чому це відбувається. Тому що, можливо, не вистачає досвіду і якоїсь військової мудрості, якщо хочете. А з іншого боку, є ризик, що ми перетворимося на таке собі гетто. Тому що, коли ти відчув, що світ відкритий, і світ набагато ширший, аніж «руський мір», то ясна річ, що дуже важко уявити, що таких сполучень не існує. Важко позбутися думки, що Крим тепер належить Росії. І це бентежить. І як це можливо, коли в сусіда горить хата, а звідти виносять і крадуть все, що є. Коли сьогодні кажуть, якщо б ми, я знаю, що історія не дозволяє говорити про будь-які умовності, але якщо б повернути історію, і якщо б сьогодні також була можливість говорити про тісну співпрацю з НАТО, про більшу співпрацю з Європейським Союзом, що би ви зробили з 2004-2005 року, того, що ви так і не встигли зробити? Ви шкодуєте про те, що ви не наблизили нас до НАТО, насправді, як могли це зробити? Та ви знаєте, якщо при мені не наблизилися до НАТО, то я ще не знаю, при кому ми так близько були. З вами ми були впритул, пане президенте. Ви пам'ятаєте, 2006, 2008, і президент Путін це відчував, тому що про те, що Україна не є країною, він сказав це саме, відчуваючи ці ризики нашого наближення до співпраці з НАТО. Так. Давайте почнемо аналіз з того, що в тому конфлікті, що сьогодні відбувається, насправді левова його частина має геополітичний контекст. Це не війна України тільки з Росією. Це Росія воює зі світом. Можна визнати, що як у Фултоні Черчилль говорив про завісу, то зараз можна говорити про те, що, скоріше всього, від Балтії до Чорного моря є стіна, яка ділить Європу. Ділить Європу на дві різні частини з різними цінностями. Європа демократична і Європа самодержавна. Це Росія. Ці дві Європи змагаються. Угу. Так випало, що кордон сьогодні проходить по українській території. Я думаю, що завтра він буде і по білоруській проходить, післязавтра і по азербайджанській території. Тому що це війна цінностей. Це не війна, так сказати, персоніфікованих якихось симпатій. Ні, це два різні світи. І тому, коли ми говоримо про, знову таки, наш конфлікт і розуміємо його геополітичність, давайте зараз трошки прокоментуємо той формат врегулювання, який потрібний для цього конфлікту. Ми відрізняємося, той конфлікт, який ми маємо сьогодні через Росію в Україні, цей конфлікт відрізняється від сирійського конфлікту, від іракського конфлікту, від єгипетського конфлікту. В принципі, будь-який конфлікт євроазійський, ви проаналізуйте, за жодним із цим конфліктом не стоїть міжнародні гарантії. За конфліктом, який принесла Росія в Україну, стоїть 5 підписів країн ядерного клубу. І тому, коли ми говоримо, як перемогти Путіна, очевидно, внутрішній компонент дуже важливий. Нам треба мобілізуватися, нам треба назвати речі своїми іменами і так далі, і так далі. Ми це вже не будемо говорити, да? Але є друга складова частина. При якій політиці, при якому режиму внутрішньої політики країни-гарант найбільш мобілізовані будуть до участі в регулюванні цього кризи, цього конфлікту. Женевський формат – це єдиний формат, який за своїм столом розмістив окупанта Росію, Євросоюз, Сполучені Штати Америки і країну, яка тобто наші гаранти, окупант, Україна, як сторона, яка постраждала.
це той комплекс сторін, на мій погляд, який предостатній дати відповідь на те, як взяти під контроль спершу східний кордон України, щоб там не було ротації російських вбивць і найманців, і зброї. А потім, кінець кінцем, локалізація цього конфлікту і його врегулювання різним способом на внутрішній території України. Коли ми не маємо такого формату, коли за столом переговорів знаходяться українці з одної сторони і українці з другої сторони, я думаю, що єдиний, хто виграє, супер виграє в цій ситуації, це Путін. Він ходить в білій мантії з німбом і каже, я хочу принести мир. Але цікаво, він як агресор не є сторона учасника конфлікту. За столом сидять українці, які представляють по-різному різні свої проти своїх. Свої проти своїх. Ну добре, значить війна, тому, вибачте, значить війна, пане президенте. І це найбільш глибоко консервує наш конфлікт. Добре, але ви, як ніхто, знаєте про стан речей в Збройних силах, про стан речей з економікою. Ви бачите, як колишній голова Національного банку, що відбувається з українською валютою. За рахунок чого ми виграємо цю війну? Ілля, нас в гірші часи 190 тисяч воїнів. Ви кажете, нема армії. 190 тисяч воїнів. Та якби лік до ліття виставити, нам би треба 10 шеренг вибудовувати у тій зоні, яку ми називаємо АТО. 190 тисяч – це армія. Ми не гірше маємо зброєння стрілецьке, ніж має російський солдат. Я думаю, що в зоні конфлікту ми можемо концентрувати не менше важкої техніки, ніж Росія. Не менше. Не менше танків. Не менше самохідних установок, не менше БМП, БТРів, не менше. Я в цьому глибоко переконаний. Я думаю, що за цей рік ту девальвацію, яку отримала українська армія, вона була пов'язана з одним. А чи не ми забарилися з належними політичними рішеннями у січні 2014 року? У лютому. Яка в нас претензія до солдата, коли нема політичного рішення, що ми робимо? Яка різниця, чи в його АК-47, чи мусінська вінтівка зразка 1908 року? Яка різниця? Він не учасник врегулювання. І сьогодні, коли ми говоримо, що АТО передбачає провідну позицію Служби безпеки України, бо ця Служба безпеки бореться не з арміями чужими, а з терористами. З диверсантами. Тобто ми робимо вигляд, що це в нас не війна. Нам не треба боротися проти російської армії, якоби. Тому... Ну так, а наша армія проти свого народу не може виступати, так. І вона паралізована просто. Тепер запитання. Це докір до армії? Угу. Чи це, можливо, докір політичний? За таких умов, які існують сьогодні в економічній площині в нашій країні, якщо б вам запропонували посаду, скажімо, голови Національного банку сьогодні, чи погодились би ви ще раз вступити в ту саму річку? І як би ви рятували гривню? Нам треба чесно заявити, і рано чи пізно вступити в дуже відкритий і довірливий діалог із 46 мільйонами українців. Про те, що в нас відбувається в даному випадку у фінансовій сфері. Бо політична нестабільність – це фонова нестабільність, яка породжує, безумовно, і фінансову стабільність. Але якщо ми фінансову стабільність не будемо розуміти як наш другий фронт, якщо ми не будемо ставити за завдання стабілізувати фінансову ситуацію, ми ніколи не дамо відповідь людині на його пенсію, зарплату через економіку росту. Другими словами, політична стабільність, фінансова стабільність і економічна стабільність. Один ряд, про який мріє кожний політик. Ти хочеш принести людям кращі стандарти життя на вечір, ніж були вранці. Але, будь ласка, дай відповідь на політичну стабільність. Це параграф номер один. Паралельно дай відповідь на фінансову стабільність. Бо якщо фінансової стабільності ти не досягаєш, ну, наприклад, як у нас, 25% інфляції за поточний рік. І то кажуть, це не край. Значить, кожному із 46 мільйонів українців у цьому році
впровадили новий податок у розмірі 25% від ваших доходів. Плюс грошова одиниця, яка вас обслуговує, на 2/3 девальвувала, якщо брати параметри 2014 року. В таких умовах ні про який економічний розвиток не може бути. Тому ми повертаємося до фінансової. У фінансовій, вірніше, до курсової і фінансової стабілізації. У гривні декілька великих проблем, але в корені лежать дві. А ми маємо дефіцит бюджету більше 50 мільярдів. Ми маємо дефіцит НАК «Нафтогазу» більше 100 мільярдів. І, здається, пенсійного фонду більше 60. Як рятувати цю ситуацію? От на покриття цих дефіцитів в поточному році використовувалась емісія гривні. Не бийте гривню, бийте проблему. Якщо ми хочемо справитися з цим фактором, безумовно, уряд повинен представити збалансований бюджет. Якщо цього не буде, а ми будемо говорити про щось інше, які реформи там робити треба і так далі, ми не дамо відповідь на це запитання. А який в цьому бюджеті мав би курс закладених гривні відношення до долара? Скільки? Знову, зараз ми говоримо, чому Національний банк сьогодні не дає параметрів курсу? Та тому, що уряд не дає параметрів економічної політики. Дайте, якщо ви затверджуєте, якщо, наприклад, зараз у нас дефіцит бюджету України 10% від валового продукту. Греція обвалилася, коли було 13%. Тобто, якщо ми говоримо, що в нас дефіцит урядовий 1,8, я можу точно вам сказати, що гривня повинна укріплятися. Чи 2%. Гривна повинна укріплятися. А якщо ми ще цей дефіцит покриваємо за рахунок запозичень на міжнародному ринку, міжнародними фінансовими організаціями, не на українському ринку, вона безумовно повинна укріплятися. Безумовно. Другими словами, тут треба аналіз гривні треба робити з причини. Валютна стабільність – це вторинна стабільність. Первинна стабільність – це фінансова стабільність, яку макетує уряд. Якщо розбалансовану позицію він пропонує українському парламенту, то відповідь по гривні буде складна. Одним словом, зараз ми говоримо, що базова причина – це незбалансовані фінанси уряду. За конфліктом, який принесла Росія в Україну, стоїть 5 підписів країн ядерного клубу. Женевський формат – це єдиний формат, який за своїм столом розмістив окупанта Росію, Євросоюз, Сполучені Штати Америки і країну, яка тобто наші гаранти, окупант Україна, як сторона, яка постраждала. Коли за столом переговорів знаходяться українці з одної сторони і українці з другої сторони, я думаю, що єдиний, хто виграє, супер виграє в цій ситуації, це Путін. Він ходить в білій мантії з німбом і каже, я хочу принести мир. В гірші часи 190 тисяч воїнів. Ви кажете, нема армії. Наприклад, зараз у нас дефіцит бюджету України 10% від валового продукту. Греція обвалилася, коли було 13%. Зараз ми говоримо, що базова причина – це незбалансовані фінанси уряду. Багато там є причин і багато є способів лікування. Але ми зараз просто констатуємо, з таким бюджетом, чи ви валюту назвіть долар, чи ви назвіть євро, від її назви нічого не міняється. Міняється від політики, яку закладає уряд. Друге.
За цей час із 340 мільярдів вкладів населення в комерційних банках України, з банків винесено приблизно 130 мільярдів. В залежності від курсової оцінки, приблизно 120-130 мільярдів. Третина вкладів населення винесена. Що це означає? На ринок готівкова пропозиція гривні у цей час склала приблизно скільки дефіцит українського бюджету і НАК «Нафтогаз України». Другими словами, чим більше ви берете з банків, виносите готівки на ринок, тим глибше вона девальвується. Ви переживали за часів свого президентства у 2008 році таку ситуацію, так? А скажіть, як ви сьогодні можна повернути довіру до банків? У який спосіб? Ключове слово – довіра. Так. Почати треба з того, що в Україні формується комітет фінансової стабілізації, який очолює прем'єр-міністр, в який входить голова Національного банку, в який ходить міністр фінансів, міністр економіки. І зранку до вечора говорить правду своїй нації. За цими словами правди повинна бути гарантія того, що ваше фінансове багатство у грошовій формі з нинішнього дня вже більш ніколи не постраждає. Ми розуміємо ваші проблеми, ми вживаємо такі кроки стабілізації, тому прохання. Знаєте, як на початку 90-х, коли аналогічну проблему переживали поляки. Там, я ще другий приклад передам, розповім. Але про польський досвід. Як тільки почалася атака на злотий, президент, опозиція, позиція, прем'єр з одної площадки звертаються до нації і кажуть: поляки, послужіть Польщі. Не вибирайте готівку, не вибирайте вклади зараз із банківської системи. Ми вам обіцяємо її стабільність. Давайте зламаємо цей психологічний зрив, який відбувся в суспільстві через політичні події, потім через економічні події, потім через мілітарні події, як у нас. Але ми розуміємо свою відповідальність. Ми можемо це зупинити. Тільки відкритий діалог. Незаборонені кроки, на жаль, якими пішов Національний банк. Це дорога, яка рве довіру. З вкладником починають говорити, як із стороною, яку у діях можна обмежити. Насправді, ключова відповідь в регулюванні питання фінансової стабільності зараз належить вкладнику. Знаєте, якщо Національний банк, уряд запропонує політику, якій повірує вкладник, це дві треті відповіді на міжнародну фінансову допомогу. Тому що глобальний інвестор – це вкладник банку. Якщо ви в середині країни переконали інвестора сьогодні довіряти державі, класти гроші у банківську систему, відбудовувати цю державу, вибачте, поляки після цього прийдуть. Якщо ви не переконали своїх громадян співпрацювати з своєю державою на відновлення, на кредитування економічних проєктів і так далі, ніхто не прийде сюди. Не обдурюємо себе. Тому питання діалогу влада і вкладник – це параграф номер один відповіді на ваше запитання. Ключове слово, яке досягається в рамках цього діалогу – це слово «кредо» – довіра. Є довіра – ви спасете економіку. Нема довіри – пусті слова про міжнародні фінансові організації, про якісь реформи і таке інше. Віктор Андрійович, ви на початку своєї президентської каденції мали абсолютну підтримку тут, в Україні, виборців, звичайних українців. Який головний історичний урок? Я знаю, що інколи так буває, що головний історичний урок полягає в тому, що ніяких уроків винести не можна. Але який ви урок зробили з того, що ви пережили у владі? Від того, що ви все ж таки стояли, не дивлячись на те, що скільки ви разів були в Росії? Раз чи два за часів свого президентства? Чотири. Чотири рази ви були? Це також мало. Навіть ці чотири рази – це ніщо. Як мав би тепер будувати діалог президент Порошенко з огляду на те, що ми пережили за останні кілька місяців? Ну, мені здається, що по ключовому питанню наших відносин – це російська агресія,
ми повинні симетрично дивитись і давати оцінку тому, що в нас відбувається на Сході. Якщо ми завуальовуємо це незрозумілими словами, так, це зрозуміло. Це спонукає до неправильних оцінок. Але нам всім було дуже зрозуміло, коли президент Порошенко сказав, що його мета, як тільки він обереться і стане президентом, це перемогти у війні. Війну мало бути припинено наступний день після того, як він був обраний президентом. Але війна, як ви кажете, вона й досі триває. Давайте уточнимо. З війни є два тільки вихіди. Перемога або поразка. Життя або смерть. І тому ми обираємо. Або один варіант відповіді, або другий. І від цього залежить, як ми вибудовуємо логіку політичних, економічних, міжнародних, дипломатичних дій і таке інше. Так от, мені здається, що від асиметрії тих кроків, які у нас є по питанню війни, багато чого залежить і проєктується на поведінку нації, міжнародну поведінку. Я перш за все розпочав би з цього. Все треба назвати чесно своїми іменами. Друге, нам ніхто не допоможе, коли ми самі собі не допоможемо. Окупанта треба гнати грязною мітлою з окупованих територій. Але на цьому тлі чи можливо проведення реформ? Якось ми запитали в наших глядачів, як ви вважаєте, чи варто проводити реформи, коли ми розуміємо, що в країні йде війна? І майже 99% сказали, що не просто ми маємо робити, ми повинні це робити. Це можливо сьогодні? З яких реформ ми мали би розпочати? І яка ціна реформ? Тому що ми на прикладі, скажімо, президента Грузії, який не має можливості повернутися, не він, ані його команда в країну, ми розуміємо, що це ціна, яку він заплатив за проведення реформ. Реформи не будуть популярними. Але чи ця влада, чи прем'єр Яценюк готовий поплатитися, позбутися своєї політичної кар'єри, свого, можливо, амбітного бажання колись стати президентом тим, що він все ж таки проведе ці реформи? Навіть в умовах того, що він ніколи не стане президентом, тому що ви знаєте, що не люблять реформаторів, які роблять непопулярні заходи, непопулярні кроки. Я не буду спорити із цією статистикою, із своєю улюбленою нацією, але, повірте, я ще не знав прикладу історичного, коли б, наприклад, конституційну реформу робили в умовах війни. Я читаю багато книжок. Я ще такого у політичній історії не знав. Я не знав у політичній історії, коли йде війна, ми так рясно посипаємо наші діалоги такими визначеннями, як реформи. Мені здається, вже від реформ якась алергія починає працювати, бо не в тому плані, що вони не потрібні. Знаєте, всьому свій час. От якщо ви уявите, що українська хата, добротна хата, країна, яку ми любимо, нація, якою ми пишаємося, але на сьогодні це хата, у якої три кути горять, шановні, ви пропонуєте зараз підбілити долівку, пофарбувати панельку, перенести шафи з одної сторони в другу. Взагалі це правильно. Це треба робити. Але мені здається, що перед цим треба розуміти. Отам є відра, причому різних кольорів, з водою. Будь ласка, беріть перше відро, поливайте ті кути, які горять, і загасіть пожежу. Мені здається, тут важливо логіка пріоритетів. Що для нас сьогодні пріоритет номер один? Перші, я б сказав би, три реформи для мене абсолютно є пріоритетні. Реформа номер один – виграти війну у Путіна. Реформа номер два – виграти війну у Путіна. Реформа номер три – виграти війну у Путіна. Доки ми це не зробимо, все решта є вторинним. Я реформатор по натурі. Я демократ. Мені це близько. Але, шановні, якщо ми не даємо відповідь на альфу, все решта є просто другорядне. Воно забере сили в нас, забере емоції. Очевидно, нам треба робити збалансований бюджет. Очевидно, нам треба робити реформування, де глибоке, де первинне. Очевидно, я не відштовхую, що це не потрібно робити. Давайте просто замислимося, що нашою дитиною сьогодні є виграна перша проблема, нав'язана війна в Україні,
Путіним. Що каже ваша політична інтуїція? Як надовго це протистояння, це абсолютне протистояння, ця війна, безглузда війна, тому що ніякого цивілізаційного стрибку ця війна немає. Скажімо, якщо б Росія з Латинською Америкою воювала, то може там ще якісь були. Тут нічого, крім... Геополітичний інтерес. Геополітичний інтерес. Безглузда свідомість однієї людини, яка є директором Кремля. Не тільки однієї людини. Ну, знаєте, нехай буде ту людину так. Підтримують 80% народу. Пане президенте, ви знаєте, що сьогодні підтримують, а завтра ні. Я знаю, але ви знаєте, це відповідальність і народу. Як ніхто. Ми кажемо, що Путін хороший, народ тобто поганий, а народ хороший. Якщо цей народ, іменем цього народу робиться війна Путіним, і він декларує це кожен день, це відповідальність і народу. Вибачте. Але я не це хотів сказати. Але це не є константи, ви знаєте, ця любов в народу. Це виходить, як надовго, я хотіла би, щоб ви сказали, чи є в вас політичне відчуття, якщо хочете, політична інтуїція, як надовго Україна в цій війні? Ось подивіться, давайте ремарочку зробимо по ціні. Ми сьогодні загубили 1600 хлопців, тільки на фронті. Це не рахуються мирні жителі. З серпня місяця, це, можна сказати, неповних півроку, по суті, йдеться війна. В афганській війні за 10 років ми загубили 14 тисяч. Сьогодні наші жертви вдвічі вищі, ніж в афганській війні. Місяць назад було повідомлення, що матеріальні втрати, втрати військової техніки, зокрема, більше, ніж в афганській війні за ці півроку. Насправді, нам дорого обходиться той статус, який в нас є. І він нас спонукає, покладіть на стіл план дій. Причому план, який передбачав дві третини відповідальності за те, як вийти з цієї ситуації, мені так здається, знаходиться не в сподіванні на мирне врегулювання. Путін не піде на мирне врегулювання цього конфлікту. Чому? Будь ласка, аргументуйте, яка мотивація є в Путіна закрити українське питання поразкою для себе? Він що, хоче зректися від царства? Ні. Ні. Більше того, його хочуть бачити монархом. Він ще глибше переконаний в тому, що українське питання – це один із засобів реалізації його окупаційної політики, геополітичної політики, яку він виніс. Тому не чекайте пощади від Путіна. Це перше. І тому я перекидаю дії і мобілізацію на нашу сторону, що все залежить від нас. Якщо ми почнемо діяти із тим зрозумілим національним планом по цьому конфлікту, ми змусимо діяти і Захід, який багато чого зробив, але для кінцевої перемоги, для того, щоб врегулювати суть цього конфлікту, ми знаходимося ще дуже далеко. Немає в другому випадку, в іншому випадку. Якщо ми не запропонуємо такий сценарій розв'язки, коли ми проводимо очевидні, зрозумілі дії, з війни є два тільки вихіди – перемога або поразка. Окупанта треба гнати грязною мітлою із окупованих територій. Повірте, я ще не знав прикладу історичного, коли б, наприклад, конституційну реформу робили в умовах війни. Сьогодні наші жертви вдвічі вищі, ніж в афганській війні. Ця гумка, безумовно, розтягнеться на десятки років. Путіну вигідно тримати дестабілізовану Україну, вигідно підживлювати анклав, вигідно підживлювати оце самоїдство, диверсії, які точаться із окупованих територій на іншу материкову частину України. Знаєте, в такій біді він хоче, щоб ми жили довго.
Президент Ющенко, наш гість сьогодні. Я надзвичайно вдячна за те, що ви знайшли час. Я вдячна за довіру нашим глядачам і бажаю всього найкращого в новому році. На все добре.